Сім видів в одному змаганні. На Волині заснували новий вид спорту під назвою «Seven Game» – «Сім ігор». І навіть провели перший обласний товариський турнір. Ініціатори змагань вірять, що цей вид спорту має майбутнє. Сім геймів, сім видів спорту, сім учасників та сім хвилин чистого часу на кожну гру. Такий вид спорту заснували лучани Сергій та Дмитро. Багато хто намагався, ну, дві команди, які конкурують між собою, зіграти в усі види спорту, щоб визначити, хто краще з них грає. То в даному випадку ми підійшли до цього як з позиції універсалізму. Тобто вибрали сім видів спорту, які є академічними і які є зараз модними, в принципі, з ігрових видів спорту. До нового виду спорту увійшли гандбол, волейбол, футзал, фрізбі, флорбол, стрітбол та хокей із шайбою на роликах. Руслан спеціалізується на суддівстві у міні-футболі. Тепер набирається досвіду в інших видах спорту. Є помилки, які ми виправляємо, є якісь нововведення, які трошки по ходу, скажімо так, самих змагань вводимо. Але загалом це дуже цікаво, тому що, дивіться, динаміка, кожен вид по-своєму цікавий. Тим більше у нас зараз чотири команди – волейбольна, футзальна, фрізбі і футбольна. Тобто кожен в якомусь певному виді спорту сильніший. Уже на перший обласний чемпіонат зібралися чотири команди. Кожні довелося випробувати себе у новому амплуа. Футболіст-аматор Віталій нині на воротах у грі з флорболу. Це вид хокею з клюшкою та м'ячем. Щоб не пропустити м'яча, воротарю доводиться стояти і на колінах, і на всіх чотирьох, а подекуди і втримувати ворота руками. Нелегко доводиться і іншим молодим футболістам у грі з професіоналами, хокеїстами на роликах. Окрім показати результат, тут ще й втриматися на ногах треба. Важко, так як я другий раз в житті вдів ролики сьогодні, але попробували. Вони кожен день тренуються, майже вміють грати. Зараз ми на футболі їм покажемо, хто тут головний. Вітаю, така дружня атмосфера, всі грають своє задоволення, без травм. А це саме головне. Ініціатори «Seven Game» впевнені, скоро ці змагання стануть всеукраїнськими. І сподіваються колись побачити цей молодий спорт серед олімпійських видів. Наталія Савченко, Олександра Фетисова, Юрій Фетисов, телеканал «Інтер», Луцьк.